Свято Богатирської сили, мужності і волі до перемоги зібрало чимало полтавців, дорослих та малих. Однорічний Богатир Богданчик разом із татом Олександром вболівають за полтавську збірну. Є масовий спорт, такий як футбол, яким Полтава не обділена, має дві команди, є з чого вибирати. А от по силовим видам спорту хотілося б чогось видовищного, сьогодні таке видовищне в Полтаві. Стронгмени – це народні богатирі, які підіймають цікаві снаряди великих чи навіть величезних габаритів. Хто знає, чи є у світі фермери, які гуляють з кисневими балонами вагою 110 кілограмів, але виглядає ця вправа видовищно. Бревна, камні, чемодани, карамисла – це все вже замінило повністю штанги і гантелі. Публіка хороша, дівчатки, полтавчанки – теж нічого. Так що в нас свій інтерес теж сюди приїхати. У кожній команді по три учасника – наші богатирі, збірники області із силового екстриму та члени Національної збірної України з мас-реслінгу. Полтавці відтепер знають їх у обличчя. Віктор Мариненко у Фінляндії зайняв 7 місце, так що він покаже всім. Володимир Левченко готов, Геннадій Чіпко готов на всі 100%. Ми дуже гарно підготувалися до сьогоднішнього дня. Ми розірвемо всіх, безперечно. Дякую всім глядачам, хто прийшов сьогодні за нас болівати. Сьогодні ми переможемо. До змагань, розповідають спортсмени, готуються морально і фізично. Слід дотримуватися дієти і в жодному разі не худнути. Зараз вони в естафеті проти івано-франківців збираються підіймати залізну колоду в 110 кілограмів. Самий важкий для нас, ми самі слабкі в цьому конкурсі, ну, показали себе достойно. Вот, натолкали 13 раз на команду. В цьому виді спорту потрібно рівно виступати. Нам все вдалося, що ми запланували. Вправи досить тяжкі, ваги досить великі, але наші спортсмени підтренувалися. У важкогабаритній боротьбі та з відривом у 3 бали вирвала перемогу збірна команда Полтавської області і вийшла до суперфіналу.